8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Присяник. Доброго ранку. На сході країни кількість ворожих обстрілів суттєво зменшилася. За минулу добу 5 випадків. Сьогодні вздовж лінії розмежування атак не було. Напередодні ворог здебільшого вів вогонь із гранатометів та кулеметів. Мінометний обстріл зафіксовано в районі Водяного на Приазов'ї. Втрат серед армійців немає, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. За даними розвідки, одного бойовика знищено. Права та свободи українців у зв'язку з воєнним станом порушені не будуть, а часткова мобілізація можлива лише в разі вторгнення Російської Федерації. На цьому напередодні наголосив президент Петро Порошенко під час інтерв'ю українським телеканалам щодо агресивних дій Росії в Керченській протоці. Ніяких обмежень конституційних прав і свобод не відбудеться. Проводьте концерти, ходіть в банки, не треба бігти до крамниці, купати сірники та сіль. Ніяких обмежень на зняття депозитів, на валютообмінні операції, на поїздки за кордон для українських громадян не буде. Всіх, кого хто-небудь чим-небудь лякав, наголошую, що це лише превентивна можливість. Але якщо буде агресія, буде мобілізація часткова, в першу чергу буде мобілізований резерв першої черги, де дембеля і зараз пакують рюкзаки і пишуть в військкомати свою готовність стати на захист України. Міністерство оборони України не розсилало телефонних повідомлень з вимогою до чоловіків прибути в найближчу військову частину. Напередодні такі смс отримували жителі Путилівського району Сумщини, що межує з Росією. Військове відомство наголошує, такі акції – справа рук агресора. Для поширення паніки серед населення Міноборони закликають громадян довіряти лише офіційній інформації. Дональд Трамп може скасувати зустрічі з Путіним через захоплення Росії українських моряків в Азовському морі. В інтерв'ю виданню «Вашингтон-Пост» президент США заявив, що йому не подобається ця агресія. І додав, що очікує вичерпної відповіді щодо захоплення росіянами трьох українських кораблів. Раніше радники з Нацбезпеки Джон Болтон заявив, що Трамп і Путін обговорять Україну під час саміту Великої Двадцятки, який стартує 30 листопада у Буенос-Айресі. Держдеп США закликав Європу надати більшу підтримку Україні та запровадити санкції проти РФ через агресію на Азові. Про це заявила офіційна представниця відомства Гізер Нойерт. Вона зауважила, що в інтересах Вашингтона заохочувати країни підтримувати одна одну. Нагадаю, раніше в Держдепі заявили, що засуджують напад Росії на українських моряків в Азовському морі. Чимало європейських країн запровадили санкції щодо Росії через Крим та Донбас. Але не всі ці санкції були задіяні сповна. Сполучені Штати зайняли рішучу позицію на підтримку України. Ми б також хотіли, щоб решта країн робили більше. І щоб наші європейські союзники надали Україні більшу підтримку. Підконтрольний Росії так званий Керченський міськсуд заарештував на 2 місяці трьох українських моряків, поранених під час незаконного затримання суден у Керченській протоці. Про це пише видання «Крим Реалії». Раніше повідомляли, що вони перебувають у лікарні. Також напередодні так званий Київський суд Сімферополя узяв під варту ще 12 затриманих військових. Їм інкримінують буцімто незаконний перетин кордонів. Тепер українцям загрожує до 6 років позбавлення волі. Запобіжний захід для арешту затриманих моряків мають обрати сьогодні. Нагадаю, російський збройний напад та захоплення українських військових катерів «Бердянськ», «Нікополь» і буксира «Янікапу» стався 25 листопада в районі Керченської протоки. Тоді були поранені та взяті в полон члени їхніх екіпажів. Прокуратура Автономної Республіки Крим визнала захоплених росіянами українських моряків військовополоненими. Міністерство закордонних справ України звернулося до Червоного Хреста із проханням про допомогу полоненим морякам у Криму. Міжнародна організація вже надіслала запит на допуск до українських військовослужбовців для медичного огляду та правової допомоги. Дуже важливо розуміти, чи не чиниться на них психологічний і фізичний тиск. Звичайно, оскільки вони військовополонені, ні про які суди не може бути і мови, це маразм, але тим не менше Росія намагається це штовхати. І тому і вчора, і сьогодні говорили про те, щоб забезпечити навіть в цих умовах відсутності верховенства права хоча б мінімальний правовий захист.
Українським рибалкам в Азовському морі рекомендували повернутися в порти. Про це, проаналізувавши ризики, пов'язані з запровадженням воєнного стану та непередбачувані дії Росії, повідомили в Міністерстві аграрної політики. Там пояснили, прохання не виходити в море – це застережний захід, жодних юридичних чи фактичних обмежень до рибалок не застосовують. У відомстві також зазначили, що через напружену ситуацію у Приазов'ї обсяги перевалки агропродукції через порти Бердянськ і Маріуполь можуть бути вимушено скорочені. Проте, як живе фронтовий Маріуполь, в матеріалі моїх колег. Маріупольський порт. Зараз тут стоять кілька суховантажів, які не можуть покинути гавань. Усі військові катери та кораблі в морі. В порт вони заходять лише запальним та провіантом. В самому місті до підвищеного режиму чергування переведені поліцейські та національні гвардійці. У місті збільшено кількість патрулів на блокпостах, на виїздах до Маріуполя. Старанно перевіряють автомобілі. Під особливим контролем основні регіональні інфраструктурні об'єкти. У зв'язку із нападом російських військових на кораблі військово-морських сил України в районі Керченської протоки, Національна гвардія України приведена у повну бойову готовність та переведена на посилений варіант несення служби. Організована взаємодія з Державною прикордонною службою та Національною поліцією щодо забезпечення правопорядку. Це дійсно посилення заходу безпеки на блокпостах, на залізничних автовокзалах, а також на всіх стратегічних, в першу чергу, об'єктах. Вся поліція Донеччини переведена на посилений варіант, тобто залучені до заходів максимальні сили поліції, в тому числі та кінологічна служба, вибухотехнічна служба і додані сили, які тут відкомандировані. Наразі прийнято рішення про часткову мобілізацію, але лише тих людей, які вже воювали. Ми готуємо до оповіщення оперативного резерву номер 1. Це ті, хто проходив службу, вже був в зоні проведення операції об'єднаних сил та має бойовий досвід. Крім того, до підвищеної боєготовності приведений штаб бригади територіальної оборони. Її будь-якої миті можуть розгорнути з резервістів. Що ж до решти, Маріуполь живе звичайним життям. Маріуполь, по суті, перебуває в рамках військового стану з 2014 року. І, в принципі, від введення військового стану режим безпеки на території Донецької області, він не зміниться. Він, звичайно, посилиться, більш уважно буде вестись, всі будуть проводити всі заходи безпекові. Але для мешканців нашого регіону це не проблема. І хоча в самому місті городяни дещо активніше купують сіль та сірники, маріупольці до військового стану ставляться з філософським спокоєм. З Маріуполя Руслан Сміщук, Лариса Зубенко, Вадим Ривун та Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Франція закриє 14 ядерних реакторів до 2035 року. Так президент Еммануель Макрон планує боротися за чистоту довкілля. Першу, найстарішу в країні атомну електростанцію Фасенгайм зупинять уже влітку 2020-го. А за наступні 10 років, згідно з планом, ще принаймні 4 реактори. У Єлисейському палаці сподіваються, що завдяки цьому Франція перейде на відновлювані джерела енергії. Нині за часткою атомної енергетики країна перша у світі. Безлад на трибунах супроводжував футбольний матч Ліги чемпіонів між грецьким АЕК та нідерландським Аяксом. Спочатку грецькі фанати заходилися кидати в уболівальників Аякса запалені фаєри, а тоді у сектор полетів коктейль Молотова. Правоохоронці застосували силу. Кілька фанатів травмовані. Злий жарт. Іспанського коміка викликали до суду за те, що він висякався в національний прапор у прямому ефірі. Даніеля Матео звинувачують у зневазі до національного символу і розпалюванні ненависті. Тепер шоуменові загрожує до 4 років ув'язнення. Сам Матео заявив, він просто виконував свою роботу. Через скандал деякі глядачі закликали бойкотувати канал, а рекламодавці почали скасовувати контракт. Частину місяця виставили на аукціоні в Нью-Йорку. Кілька крихітних камінців, доправлених із небесного тіла, сподіваються продати приблизно за $1 мільйон. Це єдині зразки ґрунту супутника Землі, які належать приватній особі. Усі решта – власності держави. Організатори аукціону кажуть, ці часточки – універсальний символ людських спроб потрапити на місяць. Тому зацікавленість у їхній покупці вже висловили багато клієнтів з усього світу. Поки що це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.